І знову зміни. Уряд України прийняв рішення про уточнення змін до призначення субсидій з травня цього року. Мова, зокрема, про доходи, отримані від депозитів. Про це та інше розповіла керівниця відділу призначення державних допомог та компенсацій Департаменту соціальної політики Коломийської міськради Тетяна Сікорська. Нарахування та призначення субсидій. Ці виплати від держави чи не найчастіше зазнають змін та уточнень. Уряд ледь не щопівроку вносить доповнення до законодавства. З травня знову нововведення, розповідає керівниця відділу призначення державних допомог та компенсацій Департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Тетяна Сікорська. Рішенням уряду передбачено не враховувати доходи від розміщених депозитів, оскільки банківські установи подають Державній фіскальній службі звіти загальною сумою. Також збільшувати до 100 тисяч суму депозиту, перевищення якого втягне за собою втрату права на призначення житлової субсидії. Дотепер це було 56 тисяч 750 гривень, тобто 25 прожиткових мінімум доходів громадян. Також тепер при призначенні субсидії не будуть враховані житлові приміщення, які перебувають у спільній, частковій чи сумісній власності або сільській місцевості. В основному мова про їхнє успадкування. Щодо домогосподарств, у яких відсутні критерії, за якими субсидія не призначається, то їх розглядатимуть кожен окремою справою. У яких відсутні два транспортні засоби до віком до 15 років, чи відсутні наявні транспортні засоби, з року випуску якого минуло менше 5 років, є два житлових приміщення, чи здійснили покупку житлових приміщень, земельних ділянок, транспортних засобів чи будь-яких товарів довгострокового житку на суму, що перевищує 50 тисяч. Ну, тобто, якщо в них відсутні такі критерії, які впливають на призначення житлової субсидії, їм буде допомога, субсидія, перепрошую, перепризначена без звернення по інформації, наданої Міністерством фінансів України про результати проведеної верифікації доходів громадян. Тобто, кожну особову справу, це не автоматичний перерахунок, по кожній особовій справі буде проведено перерахунок, перепризначення, буде проводитися перевірка майнового стану, тобто наявність житлових приміщень, транспортний засоб, земельних ділянок. Також буде проведена перевірка доходів, в тому числі і депозитів, а також перетин кордону у період, з яким враховується доходу. Однак є категорія громадян, яким необхідно особисто звернутися до Центру надання адміністративних послуг із заявою та декларацією на призначення житлових субсидій, продовжує Тетяна Сікорська. Це є громадяни, яким житлова субсидія раніше призначалася у грошовій безготівковій формі. Це громадяни, яким житлова субсидія призначалася за фактичним місцем проживання. Це є внутрішньо переміщені особи, а також орендарі житлових приміщень. І це є громадяни, яким житлова субсидія призначалася без урахування окремих членів домогосподарства, які зареєстровані, але не проживають. Тобто на фактичну кількість проживаючих. Також з новою заявою та декларацією необхідно звернутися громадянам, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, тобто прописалися, виписалися, або ж громадяни, у яких змінився соціальний статус, одружилися, розлучилися тощо. Заяву та декларацію можна подати безпосередньо, звернувшися до управління Центру надання адміністративних послуг, яке знаходиться за адресою площа Провокзальна 2А. Надіслати можна також поштовим зв'язком на адресу управління, або ж подати онлайн електронну заяву та декларацію через офіційний веб-сайт Міністерства соціальної політики. Для запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції уряд також вирішив продовжити термін подачі заяв для призначення житлової субсидії до 5 місяців із травня по вересень включно. Додаткову інформацію можна отримати на сайтах Міністерства соціальної політики, Коломийської міської ради, офіційній сторінці Департаменту соціальної політики у Фейсбук та за номером телефону 095 47 40 180.